Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! Скоро буде чудове свято – 8 березня. Це свято весни, дівчат та жінок, краси та наших улюблених мам і бабусь. Я дуже хочу зробити для них щось особливе, але не знаю, що саме. Можливо, ви допоможете мені вигадати подарунок? Давайте разом подумаємо. Готові? Тоді почнемо. Можна намалювати красивий малюнок. Наприклад, квіти, сонечко або портрет мами чи бабусі. Цей малюнок вони зможуть повісити на стіну або поставити у себе на робочому столі. Вони точно зрадіють. А ще можна вивчити гарний віршик і розказати його мамі та бабусі. Вони будуть дуже раді почути добрі слова. Можна зробити аплікацію з кольорового паперу. Наприклад, вирізати сердечка або квіточки та приклеїти на листівку. Мама та бабуся будуть задоволені. Ой, а ще ж можна просто прибрати в кімнаті, поскладати свої іграшки та речі до шафи. Чиста та охайна кімната – це теж чудовий подарунок. Я можу допомогти мамі помити посуд. Це не тільки подарунок, а й велика допомога. Ще один гарний подарунок – це пісенька. Якщо заспівати мамі чи бабусі веселу пісеньку, вони точно усміхнуться. Що ж подарувати мамі, я малюнок намалюю сама. Для бабусі вивчу віршик, розкажу його зрання. Ще кімнату приберу, на полички все складу, а як треба допоможу, посуд чистим залишу. Пісеньку я заспіваю, всіх зі святом привітаю. Головне, даруйте ласку, обіймайте маму й бабцю. Ой, як весело було вигадувати подарунки. Сподіваюся, ви теж знайдете чудові ідеї для своїх мам і бабусь. А тепер біжіть готувати сюрпризи. До зустрічі в наступному відео.